Під Житомиром 75 британських військових тренують тисячі українських бійців, навчають виявляти ворожі засідки, вести бій у межах міста і Азів тактичної медицини. За два дні випустяться перші 300 бійців, які пройшли програму британського вишколу. Українські військові не лише вчаться в британців, а й вдосконалюють те, що мають на озброєнні. На полігоні випробовують свої ноу-хау. Бійці навприсядки ховаються за танком і відстрілюються. Ця вправа відтепер у програмі навчань мобілізованих. Пригинаємо голови, працюємо, забуваємо говорити, де бачили ціль в останній раз. Там практикуються такі методи в зоні АТО, тому вирішили по новому курсу стрільб зробити таку вправу, щоб навчити військовослужбовців ввести вогонь із-за укриття, в частності із-за танка, із-за БТРа. А тут група бійців відпрацьовує перехід мосту. Спочатку перевіряють переправу на наявність вибухівки чи засідки. Коли усе чисто, міст переходить ядро групи. На перший погляд прості вправи відпрацьовують до автоматизму під керівництвом британських інструкторів. Ми намагаємося їх навчати таким речам, як займати будівлі, як організовувати оборону в будівлях, як визначати відстані в умовах міста, а також як проводити обшук автомобілів. За 10 днів 300 бійців пройдуть британський курс підготовки і вже зможуть учити інших. То я викладав, звісно, заняття, але не на такому рівні, як інструктор. І вони інструктують нас, як правильно викладати заняття, як правильно добитись виконання цих вимог. Українські військові не лише вчаться у британців, а й досконалюють їхні подарунки. Цей старенький англійський броньовик «Саксон» приїхав в Україну беззбройний. Уже тут його нашпигували засобами розвідки. Тепер з машини ведуть артилерійську розвідку і коригують вогонь. Наші українські молоді хлопці своє програмне забезпечення розробили. І з допомогою нього, з допомогою цього програмного забезпечення, вони якби ускорили розрахунок даних для стрільби артилерії. Плюс к этой машине, так сказать, это центральный пост, к ней еще придаются различные средства разведки. На полігоні, де тренують бійців, випробовують і свої ноу-хау. Ось тут у нас родилась ідея в командуванні по поводу использования, нестандартного использования вот этого вот вооружения и боеприпасов, которые есть в наличии. Ці зенітні установки ще радянських часів, які призначалися зазвичай для ураження повітряних цілей, тут випробовують на наземних. Ми увеличуємо дальність, на якій можна поражати противника осколочно-пластичними снарядами. Йдуть доробки, введення коректировки вогню і виставлення углов підйому стволу. То ми вирішили розробити таблицю стрільби по наземним цілям, тому що по наземним цілям вона працює отлично. Випробовування пройшли успішно. Схожих ідей у бійців іще багато, кажуть командири. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, Спецкор 2+2.